поки хтось міцно спить. Я мама двох дітей, ще й першачка, тому я тільки лягаю і все. І вже мене немає. У нас район тихий, так що ми висипаємося поки. Якщо хочу, то сплю. Дуже-дуже. Когось турбують тривожні думки. Бувають різні ситуації, бувають і тривога, і якісь передчуття. Я больной, я не сплю почти вообще. Два часа, раз і все. Тривога гудить, встал. Не гудить все равно, раз і ждеш чого-то. Серед чинників, які впливають на сон, стрес та нав'язливі думки. Багато чого залежить від генетики, типу нервової системи, зауважують фахівці. У когось безсоння, можливо, було і до війни, в кого хтось стикнувся з цим тільки зараз. Але в будь-якому разі я не раджу затягувати з вирішенням цієї проблеми, оскільки хронічні захворювання, як ми знаємо, гірше лікуються. За словами психологині Ніни Козар, аби подолати безсоння, важливо передусім переконатися, що цей стан не має фізіологічних причин. А щоб тримати під контролем так звані некорисні думки, є спеціальні вправи. Одна з них має назву «радіо». Будь-які думки, які у вас постійно раяться в голові, мають зазвичай якусь тематику. Треба обозначити цю тему і назвати радіо. Наприклад, радіо невдаха, або радіо «я завалю сесію», радіо «робота». Вам треба відслідковувати, коли у вас в голові з'являються ці думки, ви собі кажете: «О, радіо «робота» включилось. Дуже дякую, але зараз мені це не потрібно». Хронічне безсоння або інсомнія – це вже не просто поганий сон, а захворювання. Людина, яка страждає на недугу, може зовсім не спати протягом тижня, місяця і довше. У такого пацієнта надмірно збудлива нервова система, стан загострюється вночі, констатують медики. Що в такому випадку треба робити? Треба негайно бігти до вже лікаря-психіатра. Чому? Тому що це синдром, це дуже серйозний збій у настройках людської нервової системи. У людини виснаження емоційне, фізичне може бути, а також високий рівень тривоги, котрий людина не може зупинити. Якщо порушення сну триває понад місяць, варто звернутися до фахівців. Патологічні розлади сну лікують в тому числі медикаментозно. І людина буде спати під дією препаратів. А потім вже, якщо людина, потім паралельно треба проходити психотерапію. Тобто зрозуміти, знайти корінь, все ж таки, чому людина не висипається. Сон – одна з основних базових потреб, гостро необхідна людині для функціонування, як їжа та повітря, підкреслює психотерапевтка Лілія Дегтярьова. Фахівець радить організовувати свій режим таким чином, аби попри все забезпечити собі 8 годин сну на добу. Оксана Ващенко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».